Кожен продуктовий пакет, придбаний представниками Оліївської об'єднаної територіальної громади вагою 10 кілограмів, і надійдеться допомога для погорільців сіл Магдин та Личмани Овруцького району. Ми зібралися і вирішили все-таки допомогти сусіднім громадам за наші депутатські кошти, що все-таки людей лихо і треба допомагати так само. Все може бути і з нами. Люди так живуть, що друг другу мають допомагати. Колись, в свій час, бачите, Чорнобиль допомагали друг другу, якби не всі разом, де ми були б сьогодні, ніхто не знає. Загальна вартість наданої допомоги – майже 30 тисяч гривень. Біда не буває чужою, і ми, коли тільки дізналися, зібрали з депутатським корпусом, з апаратом сільської ради, і вирішили, що треба допомогти нашим сусідам на півночі Житомирщини. Закупили продукти харчування, допомогли в цій закупці – це апарат сільської ради і депутатський корпус. Це близько 100 пакетів загальною вагою, близько тонни. Також озвучили нам проблему, що потрібен генератор, тому ми придбали і генератор, бензин. Ми спілкувалися із головою районної державної адміністрації Овруча, і він озвучив, що в першу чергу це треба генератор, якщо продукти харчування теж не будуть зайві. Сільська рада, якби вона не може виділяти там благодійну допомогу, але якщо це кошти депутатського корпусу, власні і апарату, ми зібралися, вирішили закупити. Уже в нас є досвід, коли ми то купували нашим людям за кошти сільської ради. Тут вирішили за свої зробити хорошу справу. Яка допомога ще необхідна для погорільців сіл Овруцького району? Ми вас дуже просимо. Шифер, рубероль, цемент, огнеупорний кирпич, гвозді, шурупи. І, будь ласка, якщо не можете довести, передати, приїжджайте, будь ласка, самі машинами допомогайте розбирати. Далі за мною люди, які будують місце для того, щоб положити цю гуманітарну допомогу, які звезли. Жителі Овруччини, Малинщини, Народинщини, Коростенщини, просто Житомирської області, всієї України. Ми дякуємо дуже за гуманітарну допомогу і харчі. Разом ми сила, ми все побудуємо, все буде добре. Володимир Шолдорк, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному. Житомир.